Борис, заходьте до нас. О, я думав, що Борис зайде якийсь... Доброго ранку. Дорослий чоловік, Борисе. В такому молодому віці в інституті демографії. Звідки родом саме? З Хмельницької області, місто Городок. Але в Києві вже достатньо давно проживаю. Всі за одну єдину країну, бачите? Доєднуйтесь до нас. А скажіть, будь ласка, які результати особисто ваші в покращенні демографічної? Борис, є якісь результати, так? Поки що на теоретичному рівні, на рівні наукових здобутків. На рівні наукових здобутків. Але теорію знаєте. Ну, в планах знаєте. Ви є, звичайно. У вас плани. Є плани. Ти, будь ласка, в вашому інституті співробітників багато дітей? Чи сапожників без сапог? У відділі, який займається демографічною політикою, демографічними дослідженнями, в середньому по двоє. По двоє діточок. Так. Молодці, надаєте яскраві плити. От скажіть мені, будь ласка, зараз певна криза є, так? Вона вже розпочалась. Ну, я маю на увазі, точніше так, ситуація непроста в державі, так? До того ви також спостерігали, 2008 року була криза, так? Чим позначаються, от я вам наводив цифри, скажімо так, люди мали менше народжувати, а народжувалося більше дітей в порівнянні з минулим роком. Чим це пояснюється, що в кризу може народитися більше дітей? Кризи зазвичай негативно впливають на народжуваність. Проте після кризи, тобто це будь-які, це війна може бути, це значна економічна криза. Після кризи йде компенсаційний підйом. Угу. Тобто та кількість ненароджених дітей під час кризи, вона або в наступні роки після кризи, тому що, як відомо, це ж не одночасний момент прийняття рішення про народження дитини, там якась реакція, то в наступні ці ненароджені діти розподіляються наступні роки. Тобто впродовж життя жінка народжує ту кількість дітей, яку вона собі запланувала, яку вона хотіла, виходячи зовсім інших мотивів. У 2020 році шестирічок дуже багато буде, я так розумію. Ну що ж, це хоч хороші показники, але все-таки інстинкт самозбереження, кажуть, і інстинкт розмноження діє під час саме революційних і взагалі під час того, як людина навколо себе небезпеку відчуває. А що говорити про те, що ну, дійсно буде збільшуватися ось вид людський на території України? Збільшуватись – це набагато складніше питання, ніж просто про народжуваність говорити. Тому що головною проблемою насправді є висока смертність людей. От, ну це з цим... Яка зараз ситуація з народжуваністю на даний момент? З народжуваністю достатньо оптимістична. Народжуваність в Україні зростає з 2001 року починаючи, поступово. І це є загальноєвропейською тенденцією в стані народжуваності. А смертність? Смертність теж скорочується, саме тому ми говоримо про зменшення депопуляції. Тобто та кількість людей, на яку зменшується населення, щороку менше, менше, менше. Угу. От за минулий рік яка смертність була, яка народжуваність? Плюс народжуваності чи смертності? Смертності. Тобто в Україні ще не було моменту, коли незалежність, смертність перевищувала народжуваність. Ніколи не було такого. Починаючи з 92-го року, здається, але не було. Але нас ж запевняли останнім часом, особливо там президент та і взагалі міністри про те, що ось провокують вони тим, що забезпечують сім'ї і збільшують кількість видатків за першу, другу, третю дитину. І їх дуже багато. Народжуваність – процес, який залежить від дуже великої кількості чинників. І ось ця державна допомога – це дуже важливо, це дуже потрібно, але це далеко не визначальний чинник. З нашими дослідженнями приблизно 12% ось цих народжених дітей, цього збільшення, воно припадає саме на допомогу при народженні. А програми з допомоги при народженні потрібно скорочувати чи не? Ні, не потрібно. Чому ви так вважаєте? А зараз же ж країна, грошей не вистачає в країні. Тому що в масштабах економіки, це далеко не така грандіозна сума, на яку йдуть витрати, а в масштабах впливу на психологію людей, на їхнє ставлення, на прийняття рішення, це може мати значні негативні наслідки. В який відсоток прийняття рішення, що грошей буде більше? Прийняття рішення? Ну, поки що виходимо з цифри 12%. Хоча це дуже важко вирахувати, тому що, говорю, впливає велика кількість чинників. Економічні, культурні, соціальні, якісь світоглядні чинники дуже важливі. Чи можна сказати, що збільшення кількості народжуваності саме населення в провінціях зростає, і воно якось сприяє покращенню в країні ситуації? От в провінціях, тому що там люди роблять? Вони розмножуються, так? Тут же звучала така теза, що в нас відкладається перепис. Так. Це дуже велика проблема, тому що вона заважає говорити об'єктивно про будь-які демографічні процеси. Так, у нас є повідомлення, соціологи кажуть, що під час кризи люди мають більше вільного часу і можуть дозволити собі час витрачати на кохання. А ще, коли вимикали світло в житлових будинках в 98-2000-х роках, теж був вибух народжуваності. То що, вимикати світло потрібно? Це було, якщо не помиляюся, в ті часи, коли ще планування сім'ї не було таким поширеним.
Тобто світло вимикати потрібно, але це далеко не завжди призводить до збільшення народжуваності. Друзі, неважливо, вимикаєте ви світло чи не вимикаєте. Головне, робіть свою справу, щоб кількість українців в цьому світі збільшувалася. Борис Крімер, старший науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень. Борисе, наступного разу приходьте з дитинкою до нашої студії, з дружиною. Ми будемо раді вас бачити. Дякую вам. Зробимо паузу, повернемося.